Війна на виживання у Луганській глибинці. Власники незаконних шахт у буквальному сенсі підкопуються під селище Анівка. Мешканці стали боятися за своє життя. Копальні розростаються, ґрунт осідає, а разом з ними і фундаменти будівель. Люди зверталися до міліції, місцевої влади та прокуратури, але копальні і далі працюють. У проблемі вирішили розібратися мої колеги. Розтрощені дороги, бруд та пил, візитна картка селища Анівка. Легальну шахту тут закрили ще 2000-го, хоча геологи попереджали про великі поклади нерозвіданого вугілля. Тепер його видобувають нелегальні копачі у цьому кар'єрі. Кожного року тут розпочинають новий тунель, їх риють навіть під житловими будинками. За словами жителів Анівки, у копанках безперервно працює техніка. Вже знищений гай та невелика річка, а з колодязів зникає вода. Бугри от это вот, все это ямы. Те, которые они копали, они этого не закопали у нас. Вот это самое, они работают, бросают и едут, делают дальше. Копанки себе копают. А там, что они выкопали, они это не закапывают. Постирать невозможно, посушить белье невозможно. Дома рушатся. Движение вот здесь вот, туда-сюда, круглосуточное, круглосуточное. Ссорились. Чуть ли не до кулачних бойов діло доходило. Ми перекривали дорогу, сусіди наші. Ми в чотирьом вийшли. І зараз тільки, якщо що, одразу біжимо. В чому стоїмо, то ми біжимо. Не дай Бог машина, щоб пішла, тому що вже потолок сипеться. Про те, що селище руйнується, люди скаржилися і до міліції, і до прокуратури, і до мера міста Брянки, якому підпорядковується Анівка. Микола Моргунов запевняє, копальні на території сусідніх районів, а контролювати їх він повноважень не має. К сожалению, город Брянка такого. Если посмотреть на карту, у нас острова среди чужих земель. То есть поселок Анновка, например, окружена землями Попаснянского района. Криворожжя і Єліна – це Санасірські землі, практично опять Перевальські землі і так далі. Прокуратура і міліція лише відписуються. Мовляв, виїжджали, нікого не бачили, розповідають селяни. Та мешканці селища кажуть про будь-які перевірки, нелегалів попереджають завчасно. Копальні, як от тепер, враз порожніють. Але вже завтра вони запрацюють з новими силами, переконують місцеві. Самі ж правоохоронці запевняють, працюють добре. Особи порушників встановили, кримінальні справи порушили. Але проти кого – не уточнюють. Установлені лица, которые совершили данное преступление, то есть производили работы по незаконной добыче угля, уголовные дела находятся на рассмотрении в суде. Как правило, работы проводятся в старых заброшенных карьерах, ранее вырытых в прежние годы, местными жителями с использованием кустарного оборудования, это, как правило, какие-то кустарные лебедки и приобретенные электрические отбойные молотки. Поки місцева влада розбирається з межами власних повноважень, а суди розглядають справи, копальні діють і будинки не припиняють руйнуватися. Якщо так триватиме і далі, без житла можуть залишитися 7 тисяч жителів селища. Люди чекають на завершення судових процесів і воліють, щоб кар'єри взагалі засипали. Ганна Андрієва, Андрій Васильєв, Тивай.